12-та година, час новин на Інтері. Огляньмо головні події першої половини дня у студії Олексій Фадієв. Вітаю. 203-ю річницю з дня народження Тараса Шевченка сьогодні відзначає Україна і весь світ. Його поетична і живописна спадщина – це найпотужніше надбання української культури. Цього дня скрізь, де живуть українці, до пам'ятників Кобзареві несуть квіти, з визначної нагоди влаштовують поетичні вечори та читання творів. Сьогодні президент України вручив національні премії імені Тараса Шевченка 4 лауреатам. У номінації «Література» відзначили Івана Малковича за книгу поезії «Подорожник з новими віршами». Миколу Малишка у номінації «Візуальні мистецтва» за скульптурний проєкт «Лінія». Богдана Фроляк отримала премію за симфонію «Праведна душа», хорову кантату «Цвіт» і музичний твір «Присниться сон мені». У номінації «Кіномистецтво» нагороджено Степана Коваля за анімаційний серіал «Моя країна – Україна». Цьогоріч розмір премії складає 240 тисяч гривень. Під час церемонії Петро Порошенко, зокрема, заявив, що запропонує депутатам запровадити квоти на українську мову в ефірах телеканалів. Зараз там частка державної є неприпустимо малою, зазначив президент. Профільний комітет Європарламенту сьогодні розгляне безвіз для України. Засідання розпочалося о 10-й за Києвом. Обговорюють проєкт резолюції, що має включити Україну до переліку країн, для яких скасовують візові вимоги. І якщо цей документ ухвалять, уже 5 квітня його скерують на голосування до Європарламенту. Далі резолюцію ще матиме остаточно затвердити Рада ЄС. У такому разі українці зможуть подорожувати до країн ЄС без віз уже з червня. Сьогодні останній день слухань у Міжнародному суді ООН щодо позову України проти Росії. Виступатимуть лише представники відповідача. Напередодні українські делегати на чолі з Оленою Зеркаль передали суду дипломатичне листування з Російською Федерацією. Документи свідчать, зокрема, і про те, що Київ робив усе можливе для мирного вирішення ситуації на Донбасі. Після сьогоднішнього засідання судді мають прийняти рішення, оголосити його можуть щонайпізніше за місяць. Міністр закордонних справ Німеччини не виключає нової ескалації на Донбасі. Така загроза існує через невиконання останніх домовленостей нормандської четвірки, наголосив Зігмар Габріель. Під час нещодавньої Мюнхенської конференції сторони домовилися про режим припинення вогню, відвід важкої техніки, а також зняття блокади з автомобільних та залізничних сполучень. Але жодних із цих пунктів дотепер, на жаль, не виконано, відзначив Габріель. 70 обстрілів здійснили російські найманці на сході протягом минулої доби. За повідомленням штабу АТО, з нашого боку минулося без загиблих та поранених. Ворог гатив здебільшого з мінометів та стрілецької зброї. І вже від початку нинішньої доби бойовики відкривали вогонь понад 10 разів. Ворог продовжує полувати вогнем позиції наших військовиків на околицях Авдіївки. Поранено місцевого мешканця. Про ситуацію на крайньому рубежі під Донецьким аеропортом далі Ірина Баглай. Вискакує танчик 6:40, от позавчора бил, потім вечером вискакує, б'є. Уїжджає, одразу ж його прикриває їх мінометна батарея. Танки виїжджають з окупованого Донецька. Армійцям добре чутно, як ревуть їхні двигуни. Це як сигнал в укриття. Шумтехніки дуже чуть, як вони їдуть прямо з Донецька, з тої сторони. Виїжджають, а тоді розсередотачуються. Можуть постояти сутки, можуть постояти, а тоді так зненацька обстріляти, взяти позиції. І хоча цієї ночі гармати мовчали, перепочити не вдалося. Замість танків по позиціях вдарили міномети. За цементом стоїть у них АГС, мінометна батарея б'є. Це вже селище Спартак. Його будівлі – колись хати мирних мешканців. Тепер вогневі позиції найманців. Причому за характером вогню військові впевнені. По них цілять не місцеві бойовики, а професійні солдати. По моїй команді одразу падайте туди. От. Не бойтесь, падайте, лучше відмиємося потім. Бачиш склад? Так. Вон хати. Дома, видиш? Дома такі трьохэтажні, чотирьох, от оттуда гад лупить. Понял? Прицельно б'є. Оттуда работает ДШК. Работает одиночными, видно на СОшках стоит, с прицелом. Так что бьет очень точно. Это не сепаратисты, это солдаты. Вы, пожалуйста, посмотрите, чем стреляют по нам.
наши соседи. Это калибр 12,7 ДШК. А мы стреляем вот обычный АК-74, 5,45 калибр. Відколи бойовики почали гатити артилерією, їхні вилазки штурмових груп – рідкість. Але український прапор, що військові 3 місяці тому підняли у нейтральній полосі під самим носом у найманців, досі не дає їм спокою. Двічі військові присікали їхні спроби зняти синьо-жовтий стяг. По ночах, коли туман, питаються зняти флаг. Лазять, постійно 2 групи заходило, одна з цього, з нас і пішла. Нас не обстрілювали зразу, щоб тихо пройти. А тоді ми просто їх замітили, іначе зав'язався бой. Тиша тут оманлива. Військові попереджають позиції на прицілі у снайперів. Хлопець наш, Діма, йшов на сусідню позицію, говорить, стріляв. Тобто він, от цей участок між позиціями, хорошо просматривав. Якщо вилізти на позицію, теж буде стріляти. Ну, тобто у нього обзор є хороший. Я дуже не вилазив, бо тут цей снайпер сьогодні ночі працював. МДЗ-шками. Це що? Ну, розривні миттєві дії. Всупереч обстрілам настрій у військових весняний і сповнений надії. Держимося, не візьмуть вони нас. Всім жінкам, мамочка, з 8 марта. Всіх, з 8 марта. З 8 марта. Слава Україні! Героям слава! Ірина Багла, Андрій Костюк, Анатолій Воробей, з Донецької області, новини, телеканал «Інтер». В Авдіївці відновили водопостачання. Донецьку фільтрувальну станцію підключили до електрики. Про це напередодні повідомив голова Донецької військово-цивільної адміністрації Павло Жебрівський. Водночас українські ремонтники через постійні обстріли з боку росіян досі не можуть оглянути пошкоджені труби водогону. Під обстріл у зоні АТО напередодні потрапила відома волонтерка Юлія Толмачова. Жінка отримала осколкове поранення голови. Постраждав також водій. За даними військовиків, снайпер бойовиків обстріляв розривними кулями мікроавтобус при виїзді з села Зайцеве. Обох поранених прооперували у Дніпрі. Юлія Толмачова з перших днів війни на Сході допомагає українським військовикам і мирним мешканцям. Тепер до інших новин. Встановлено особу бізнесмена, якого напередодні розстріляли в авто у Києві. Загиблий ресторатор із Одеси Олександр Ряжев. У Голосіївському районі, тобто просто у центрі столиці, невідомий 6 разів вистрілив по автівці з пістолета. Разом із чоловіком в машині перебували 2 дітей 6 і 8 років. Їх із легкими пораненнями терміново доправили в лікарню «Охматдит». Поліція встановлює свідків та очевидців події, щоб розшукати кілера. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Черговий скандал в Одесі. Активісти переконані до продажу. Там готується один із провідних санаторіїв. За налагодженою схемою його територію збираються забудувати висотками. Чи так це і чи можна врятувати заклад, з'ясовували наші кореспонденти. Елітний район узбережжя – 4 гектари паркової зони. Колись «Червоний зорі» був успішним лікувальним санаторієм. Останні 6 років він не працював, тут тільки здавали кімнати в оренду. І ось днями відпочивальників терміново виселили, а співробітників звільнили. Як бачите, розруха. Все, хто що мог забрати своє, забирав. В «Укрпрофоздоровниці», яка володіє санаторієм, причини звільнення людям не назвали. Колишній охоронець лише переказує чутки. Слышали только, що хтось викупив, якась строїтельна компанія. Цієї версії дотримується і медсестра Світлана Чернецька. Вона пропрацювала тут майже півстоліття. Стверджує, протягом десятиліття санаторій спеціально зробила банкрутом його ж керівництво. Різали метал, вивозили устаткування. Те ж саме, мовляв, зараз робить новий директор. Це все робилося ціленаправленно? Звісно, звісно. А зараз б'ють окна. Він спеціально це зробив. Охрану зняв. Він спеціально це зробив, щоб угробити повністю, щоб продати це. Місцеві жителі організували мітинг. Побоюються, що «Червоні зорі» спіткає доля десятків інших таких же тутешніх санаторіїв, на чиїх землях тепер височують багатоповерхівки і котеджні містечка. Мовляв, схема, в принципі, скрізь однакова. Спершу потрібно довести підприємство до ручки. І далі правління акціонерного спільноти на своєму зібранні говорить, «Ребята, цей актив не профільний, убиточний, треба його продавати». На кону мільйони. Звісно, що такі гроші, вони, так сказати, знаходять заінтересованих лиць.
Директор санаторію, а він так само прийшов на мітинг, всі ці версії називає безпідставними. Мовляв, навпаки, Укрпрофоздоровниця намагається врятувати об'єкт від продажу. Каже, санаторій зав'яз у штучно створених боргах і судових позовах. Ось тому і вирішили зупинити роботу та провести аудит. Правда, що планують робити далі з червоними зорями, не каже. Посилається на керівництво. Є поняття фінансово-економічної діяльності, яка не завжди може бути публічною. Я нанятий исполнитель. У меня есть очень много начальников в Киеве. Они принимают решения окончательно. Ми намагалися отримати коментар у керівників Укрпрофоздоровниці, але наразі ні до кого з них не вдалося навіть додзвонитися. Активісти ж між тим продовжують стежити за подіями навколо червоних зір. І про всяк випадок попередили. Готові до акції протесту. Поліна Спасенко, Андрій Анастасов, Ігор Михоношин. Новини, телеканал Інтер, Одеса. Протести на Буковині. Жителі трьох тамтешніх сіл вдалися до перекриття однієї з автотраси. Таким чином вони намагаються захистити ліс. Кажуть, рубають його по-чорному, у досі небачених масштабах, не гребують навіть столітніми дубами. А правоохоронці на заяви громадян не реагують. Які результати блокування бачили наші кореспонденти? 20-річний Степан показує ліс, де донедавна збирав гриби. Щоправда, зараз цю ділянку назвати лісом складно. Навколо суцільні пеньки. Гарні дубові насадження вирубані, варварсько знищені. От, можете зняти навкруги, все довкола подивитися. Я пам'ятаю цей ліс, я сюди приходив, я бачив ці дуби, я бачив ті жолоді. Зараз нема. Хлопець розповідає, дерева нищать місцеві лісники. Столітні дуби і буки пиляють і вдень, і вночі, прикриваються санітарною вирубкою. А на заяви та звернення правоохоронці не реагують. За кілька десят метрів із пиляної ділянки знаходимо місце, куди деревину звозять перед завантаженням. Жителі, побаченим, шоковані. 10% йде законно, решта все ліваки і так далі. Вони говорили, що йде на дрова, на школи, на дитячі садки, ну це явно це не дрова. Таке зухвале вирубування лісів місцевим настільки набридло, що сьогодні вони вийшли на протест, перекрили дорогу до Чернівців. Зараз заклеймували повністю весь молодняк. Сплющну. Народ возмутився, в кінцях води немає, дороги розбиті, ліс унічтожений. Що ми лежимо сьогоднішнім днем? Чоловіки ходять пішохідним переходом, не пропускають ані легковики, ані маршрутні автобуси. На вирубку і на ліс документів нема. Конкретно ніякої роботи прохоні органи не зробили, ніхто не покараний, ліси далі випилюються, вирубуються. За протестом мовчки спостерігають лісівники, пояснюють, рубки законні. Як доказ, показують документи. Пиляєте дуби? Якщо вони згідно закону, якщо вони в рубку підлягають, рубаємо, звісно. А мудрину? Так само. Минулому році було перевірок тут 15. Перевіряли всі служби, зібрали всіх в один день. Ніякого порушення не виявлено. В чому питання? Слова лісівника місцевих обурюють, мовляв, навіть із документами пиляти ліс тут не можна, адже ця ділянка належить до рекреаційної зони. Після сперечень селяни таки розблоковують дорогу, але втрутитися у ситуацію просять депутатів райради. Інакше погрожують встановити самовільні шлагбауми, а лісовози блокувати і надалі. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівецька область. На околиці Запоріжжя собака знайшов новонароджену дитину. Одна із мешканок сусідніх будинків вранці гуляла зі своєю вівчаркою і виявила полишене немовля. Усі подробиці далі в сюжеті. Щойно зійшло сонце, каже Тетяна, вона вивела свого рода на ранкову прогулянку. Зазвичай маршрут пролягав через спортивний майданчик поблизу школи. Та за нею на пустирі жінка почула якийсь писк. Що то були за звуки, Тетяна зрозуміла згодом, коли пес привів її до знахідки. Тобто він знайшов, облизав, зняв, що там у нього було на лиці, мабуть, це остатки цього плацета. І все, і він його знайшов, я бросила поводок, засунула ребенка, розсягнула, на мені одежда була другая, я її засунула в куртку. Говтавшись від шоку, жінка зателефонувала у поліцію. Когда патрульные прибыли на место, они выяснили, что это была девочка. У нее была не перерезана, а разорвана пуповина. Отогревшись в машине, ну, патрульные уже сами потом даже удивились, она начала кричать, как бы она проголодалась, и они ее еще потом убаюкивали там же в автомобиле, чтобы как бы до приезда скорой помощи. На місце інциденту також викликали слідчих та кінологів. Службові собаки привели оперативників до одного з гаражних кооперативів. Але знайшли
знайти там нікого не вдалося. Тож, аби встановити особу матері, яка викинула немовля, фактично на смітник, правоохоронцям ще доведеться попрацювати. Тим часом дівчинкою опікуються лікарі. Кажуть, вона таки народилась у сорочці. То, що ми маємо на даний момент, прежде всего, это переохлажденный ребенок. И то, что мы будем делать в дальнейшие дни, прежде всего, это уточнение диагноза и будут ли какие-то осложнения. Хто придумає ім'я дівчинці, поліцейські чи лікарі, поки ще вирішують. Тим часом Тетяна, яка знайшла дитину, зізнається, не проти стати їй хрещеною матір'ю. Даніл Снісар, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал «Інтер», Запоріжжя. На Запоріжжі продовжують боротьбу з африканською чумою свиней. Перші випадки загибелі тварин зафіксували у лютому у Вільнянському районі. Тоді ж там оголосили карантин та почали утилізовувати поголів'я. Деталі у нашому наступному сюжеті. В даний момент замість кроликів держимо на місці загородок, держимо кроликів, держимо коз. 6 кролів та 2 козенят. Ось і все домашнє господарство, яке залишилось у Якима. Кілька днів тому через спалах на селі африканської чуми довелося здати на утилізацію 4 свиней. Маленьких не докормили, 2 больших забрали. Ну, а так що зробити? Приїхали, може бути, просто забрали. В судебном порядке. Только неизвестно просто одно, что правда это болячка или нет здесь. Ну, будем посмотреть. В обласному управлінні Держпродспоживслужби кажуть, спалах захворювання підтвердила експертиза. Тож і змушені були вилучити все поголів'я свиней у селі. Спочатку відмовлялись люди давати, були проблеми. 2 дні вони, собственно говоря, уговаривали, а по інструкції всі свині в очагі повинні бути ліквідовані, знищені. Останню вилучену тварину утилізували вчора. Майже 150 свиней спалили ось у цій величезній ямі на околиці села. Це все как бы розрівняється, глибина до 3 метрів. Ну, там навіть пережигаються кості. Вірус африканської чуми погибає при плюс 60. Уже погибает. Но зато он стойкий. В мороженом мясе может до 180 дней сохраняться. Саме тому на виїзді із оголошеної карантинної зони блокпости. Аби вірус не розповсюдився на інші райони, увесь автотранспорт обробляють спеціальним розчином. Це сучасне біосередство, вже перевірене, не вредно для людей. Правоохоронці оглядають машини, щоб хтось не вивіз із карантинної зони заборонене м'ясо. Пожалуйста. Карантин у Петромихайлівці триватиме 40 днів. На сьогоднішній день працюють спеціалісти Гуляйпольського району, завтра заступають на 2 поста, заступають Васильівський район. Чиновники вже пообіцяли селянам виплатити компенсацію за вилучених свиней. Розрахунок – 31 гривня за кілограм живої ваги. Закупочна ціна комерсанти, ті, що їздять по селу, 25 гривень. Дороже не дають. То я думаю, що 31 гривня – це хороша ціна. Знову завести у господарстві свиней люди зможуть лише взимку. За інструкцією, після карантину ще півроку триватиме заборона на розведення домашніх тварин. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал «Інтер», Запорізька область. А от закарпатців попереджають про можливий спалах кору. Загроза цілком реальна через епідемію у сусідній Румунії та низький рівень вакцинації населення, наголосили у Департаменті охорони здоров'я Закарпатської облдержадміністрації. У Румунії через кір померло вже 16 людей. Загалом за кілька останніх місяців виявили понад 3000 випадків захворювання, яке передається повітряно-крапельним шляхом. На Мальті обвалилася легендарна скеля «Лазурове вікно». Її знімали у таких відомих фільмах і серіалах, як «Гра престолів», «Граф Монте-Крісто», «Одіссея» та «Битва велетнів». Скельна арка у Середземному морі належала до об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. За попередніми висновками, вона не витримала сильних штормів. Цю скелю дуже полюбляли туристи та місцеві дайвери. На Трафальгарській площі в Лондоні з'явився робот-леопард. Механічний хижак завдовжки 1,5 метра, важить 500 кіло. Він рухається та гарчить. Установили його місцеві захисники довкілля, аби привернути увагу до умов існування хижаків у дикій природі. Мовляв, через винищення лісів ареал леопардів стрімко зменшується.
Вулицями Мумбаї вже прогулюються леопарди через те, що 90% їхнього природного ареалу знищено. А як же іще привернути увагу до цієї проблеми, якщо не застосувавши нові технології? От ми і вигадали цього робота. $1,300,000 зібрали у Таїланді на щорічному благодійному королівському турнірі з поло на слонах. 30 тварин до гри тримали на спеціальній високоенергетичній дієті з овочів та фруктів, аби учасники були швидкими та вправними під час турніру. Захід організовують вже 15-й рік поспіль, кошти традиційно перерахують у фонд допомоги тайським слонам. В Афганістані дівчата взялися опановувати фехтування. За допомогою цього незвичного для країни виду спорту хочуть змінити ставлення до жінок у суспільстві, а ще мають мрію стати олімпійськими чемпіонками. Більше у нашому сюжеті. Цим дівчатам, що живуть у Кабулі, є заради чого вставати щоранку. Щодня вони прямують до спортивного центру, щоб навчитися добре вправлятися зі шпагою. Дівчата вже 2 роки займаються фехтуванням, про яке іще 15 років тому в Афганістані майже ніхто не чув. Кожен живе заради своєї мети. Моя мета – удосконалити свою майстерність у фехтуванні, зрештою стати відомою та успішною спортсменкою. Хоча після повалення режиму талібів понад 1,5 десятка років тому ставлення до жінок в афганському суспільстві змінюється, більшість громадян все ж таки не схвалює, коли жінки займаються чимось, окрім хатньої роботи та сім'ї. Мовляв, жіноча доля – вести господарство та виховувати дітей. Коли б дівчата не виходили на вулицю, чоловіки починають їх переслідувати, говорять грубощі. Тож дехто просто боїться зайвий раз залишати свій будинок. Ми вже навчилися не звертати на це увагу, але заради інших дівчат, щоб вони не боялися втілювати свої найзаповітніші мрії, закликаємо керівництво гарантувати на законодавчому рівні безпеку жінок у нашій країні. Та наразі, навіть попри труднощі, каже тренер дівчат Якін Хакікат, національній збірні Афганістану є чим похвалитися. У нас вже є досягнення на міжнародних змаганнях. Ми кілька разів здобули призові місця, і це незважаючи на те, що нам і досі бракує відповідного фехтувального оснащення та хорошого спортивного залу для тренувань. Найбільше ж мріє афганської збірної на найближчий час здобути золоті медалі для країни на наступних Південно-Азійських іграх у 2018 році, регіональному аналогу Олімпійських ігор. А у майбутньому спортсменки сподіваються перемогти і на самій Олімпіаді. Катерина Кравець, новини, телеканал Інтер. Такій гнучкості позазрить будь-хто. 98-річна жінка з індійського штату Тамілнад влаштовує заняття з йоги для місцевих. В її будинку збирається майже сотня учнів, від маленьких до великих. Кажуть, їх неабияк надихає приклад гуру. Жінка захопилася йогою у 5 років, перших вправ її навчив дідусь. Тепер вона знає понад півсотні асан і закликає всіх вести здоровий спосіб життя. Я не знаю, напевно, у чому полягає користь йоги, але переконана, це добре для здоров'я. Однак тренуватися треба щодня. Навіть у цьому віці я почуваюся чудово. У мене 5 дітей, вони теж захоплюються йогою та навчають інших. Львівські програмісти створили прикрасу, яка перетворює розмову на друкований текст. Кулон діаметром 3 сантиметри та вагою 26 грамів знає 12 мов, може запам'ятати до півгодини голосових заміток. Розробники твердять, точність розшифровки практично 100%. Окрім того, пристрій розпізнає голос власника, що гарантує захист від злодіїв. А ще розподіляє тексти за темами. Це прилад для людей, яких переповнюють ідеї. Вони хочуть записувати їх негайно, щоб не втратити думки, кажуть винахідники. І це всі повідомлення наразі. Ми завершуємо інформаційний блок першої половини дня і готуємо наступний випуск на 17:40. До побачення.